Вітаю! В ефірі новини на Відкритому, в студії Олександра Філь. І про події понеділка від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Нуль нових випадків. За минулу добу на Дніпропетровщині не зареєстровано позитивних результатів COVID-19. По Україні за 5 липня зафіксували 543 лабораторно підтверджених випадки коронавірусної недуги. З них 41 у дітей та 40 у медичних працівників. Про це повідомив на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов. До закладів охорони здоров'я госпіталізували 172 особи, одужали за добу 327 осіб. ЗНО продовжується. Сьогодні українські школярі складають четвертий тест. Перевіряють свої знання з іспанської, німецької та французької мов. На Дніпропетровщині для участі в тестуванні зареєструвалося 169 випускників. Найбільша кількість – 122 на німецьку мову. Через карантинні обмеження перед входом у приміщення всім учасникам проводять температурний скринінг та перевіряють наявність ознак респіраторних захворювань. В аудиторіях забезпечена соціальна дистанція, а всі учні – у масках. На столах лише документи, 2-3 ручки та пляшка з водою без наліпки. У тесті 59 завдань. Вони розподілені на 4 частини – аудіювання, читання, письмо та використання мови. На їх виконання учасники мають 2,5 години. Поки ж одні ще вчаться, інші вже завершили науку і пішли на канікули. Але не всі відпочивають. Дехто проводить ці літні дні з користю для себе та громади. Молодь Кам'янського вже не один рік бере участь у громадських оплачуваних роботах. Цьогоріч на них записалися 9 старшокласників та студентів Кам'янського. Протягом місяця вони допомагатимуть працівникам двох парків. Чим юнаки і дівчата займатимуться та скільки отримують за свою роботу – далі у сюжеті. Одні відпочивають, інші працюють і допомагають рідному місту стати кращим. Заявки молоді на участь у громадських роботах управління молоді та спорту Кам'янської міськради починає приймати у травні. Така літня зайнятість та ще й за винагороду у місті дуже популярна, кажуть в управлінні. Тому чимало кам'янчан подають документи ледь не в перший день їх прийому. Ребята у нас відповідальні. Я думаю, що з тими трудовими завданнями, які будуть давати, я думаю, справляться, тому що нічого тут складного немає. И я думаю, что они с пользой проведут и время, і, відповідно, ще й отримують зарплату. Цьогоріч у літніх громадських роботах беруть участь 9 школярів та студентів Кам'янського. Серед них і друзі Олександр та Данило. Один навчається в технічному ліцеї, інший – в ліцеї нових інформаційних технологій. Розповідають, вони свідомо вирішили попрацювати влітку. Ну, прежде всего, это сама работа, а потом деньги. Ну, і, в принципі, все. На что-то собираете? На велик, да. Меня тоже мотивировали деньги, но еще это хорошая возможность помочь нашему городу. Деньги собираю на съемную квартиру. Молодь працюватиме в двох парках – Лівобережному та Центральному. Зокрема, співробітникам останнього тримати зону відпочинку у порядку школярі допомагають вже другий рік поспіль. Першим досвідом співпраці керівництво парку задоволене. Всі молодці, відпрацювали. Нам дуже подобалось. Нам лишня допомога ніколи не допомагає. Ми готові з радістю їх прийняти, і працювати разом, і ділитися досвідом. І допомагати ребятам. Радіють молодим помічникам і в Лівобережному парку. Його директор відзначає, в них завжди є робота, тож дві додаткові пари рук не будуть зайвими. У нас опит роботи є. Це перший сезон, коли нам управління молоді і спорту, на що віддільне спасибо, дали двох молодих ребят. Є об'єм роботи для них, я думаю, ми знайдемо спільний язик. Молоді ми завжди раді. Молоді – це наше майбутнє. В управлінні молоді та спорту наголошують, молодь працюватиме місяць згідно норм чинного законодавства. А по завершенні громадських робіт юнаки та дівчата отримують зарплату – понад 3 тисячі гривень кожен. Кошти виділять з міського бюджету. Альона Вєтрова, Анна Шостак, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий». Вчора – курсанти, сьогодні – захисники порядку. Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ підготував нові кадри для органів Національної поліції України. Символічно, що дипломи про вищу освіту та офіцерське звання лейтенант поліції майже 400 слухачів отримали в день професійного свята правоохоронців. Нові поліціянти служитимуть в підрозділах кримінальної поліції, органах досудового розслідування та превентивної діяльності в 11 областях України. 189 випускників університету залишаться на Дніпропетровщині.
Спіймали на гарячому. У Кривому Розі поліція затримала двох крадіїв. Один зловмисник розбив скло автівки, викрав магнітолу, відеореєстратор, документи та намагався втекти. Однак не вдалося. Зловмисником виявився раніше судимий місцевий мешканець. Вкрадені речі правоохоронці вилучили. Того ж дня поліцейські зупинили підозрілого чоловіка на території залізниці Кривий Ріг Головний. При собі в нього були болти та інструменти. За їх допомогою він демонтував металеві деталі залізниці. Злодієм виявився 30-річний містянин. Поліція відкрила кримінальні провадження. Чоловікам повідомили про підозру. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Аварія на проспекті Хмельницького. Мікроавтобус в'їхав мотоцикліст. Дорожня пригода сталася о 10:30. За попередньою інформацією, водій автівки повертав і відчув удар. Як з'ясувалося, в нього ззаду врізався водій двоколісного. В результаті ДТП мотоцикліст отримав серйозні травми. Чоловіка з переламами ушпиталили до 16-ї лікарні. Деталі дорожньо-транспортної пригоди з'ясовуватиме слідчий. Вогонь загасили, постраждалого передали медикам. 5 рятувальників та 2 пожежні автівки гасили пожежу в квартирі в Нікополі. Займання виникло в помешканні на 3-му поверсі 5-поверхівки. Зайшовши всередину, пожежники знайшли в палаючій квартирі чоловіка. Він отримав термічні опіки тулуба, обличчя, верхніх та нижніх кінцівок. Його ушпиталили до міської лікарні. Спецбрюки, сорочки, спідниці та жилети. Тепер впізнати дніпровських соцпрацівників буде легше. Для них розробили єдиний корпоративний одяг. У міськраді кажуть, в такий спосіб прагнуть убезпечити містян від грабіжників, які під виглядом соціальних робітників інколи вдираються до житла. Вдягти фахівців у нову форму планують вже восени. Деталі в нашої Альони Гребельник. Ось у такий одяг вберуться соціальні працівники Дніпра. Поки що екіпіровка на макеті. Незабаром її почнуть шити. Чекає на нове робоче вбрання і пані Ольга. Вона брала участь у розробці дизайну, радила колір та фасон. Каже, її побажання врахували. Така одежда, що приходиш в дом, видно, що ти соціальний працівник. Є такі люди, що ми к новим приходимо, люди можуть пугатися. Поэтому, ну, мне кажется, это очень удобно, и особенно вот рюкзаки, я тоже считаю, что это очень удобно, потому что руки заняты все время в сумках, а сзади должны быть какие-то свои там документы, блокноты, то есть рюкзак – это очень хорошая идея. Наплічники, футболки та куртки-трансформери отримають понад півсотні соцпрацівників, які обслуговують підопічних вдома. А 200 співробітників, які ведуть прийом громадян, вдягнуть спеціальні брюки, сорочки, спідниці та жилети. У нас бывают такие моменты, мы работаем с незащищенными слоями населения, то есть у нас сотрудники ходят по домам, им открывают двери, и то есть фирменный одяг, фирменная одежда, она будет обезопасит также и жители города, и также сотрудника социальной защиты, ну, то есть будет видно, кто идет, куда идет и зачем идет, что человек находится на работе. Працювати над дизайном нової форми почали ще навесні. Для цього у міському терцентрі створили робочу групу. Зійшлися на синьому, білому, темно-червоному та сірому кольорах. Обов'язковий елемент на одязі – логотип міста. Учли всі пропозиції, тобто який би ви хотіли цвіт, так як це жінка, щоб було приємно ходити. Або, наприклад, якщо це емблема, як вона буде виглядати. Нову екіпіровку соцпрацівники зможуть приміряти вже восени. Комплекти будуть літні й зимові. Подбають і про запасний одяг. Альона Гребельник, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Мандруй Україною. Мешканців Дніпропетровщини запрошують долучатися до всеукраїнського проєкту з одноіменною назвою. Його мета – підтримати внутрішній туризм, повідомляють в обласному департаменті економічного розвитку. Щоб взяти участь у проєкті, треба розказати про своє улюблене місце у будь-якій соціальній мережі і додати до публікації хештег «Мандруй Україною». А ще позначити геолокацію цього туристичного куточка і дати рекомендації, де варто побувати і що побачити. На цей час у мене всі новини. Бажаємо вам вдалого робочого дня. Залишайтесь відкритим і до зустрічі в наступному ефірі.